Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ. Програма «Один на один», і ми продовжуємо спілкуватись на тему реформ в освітній галузі. Зокрема, сьогодні акцентуємо увагу на обговоренні проекту закону про вищу освіту. Гостем студії є завідувач кафедри теорії, історії держави і права та філософії Міжнародного економіко-гуманітарного університету, кандидат філософських наук Андрій Матвійчук. Мої вітання. Доброго вечора. Отож, Андрій Васильович, розпочнемо з простого. Як би ви охарактеризували цей проект закону про вищу освіту? Ну, направду, оцінити буквально в кількох словах такий достатньо змістовний документ важко. І мені здається, що якщо ми його оцінюємо, то треба брати якісь критерії. Критерії – це з точки зору кого? З точки зору керівництва вищих навчальних закладів, з точки зору міністерства, з точки зору студентства і студентського самоврядування, зрештою, і це очевидно немаловажно, з точки зору викладачів, тобто тих, хто безпосередньо здійснює навчально-виховний процес. В кожного із названих, очевидно, є якісь претензії до цього документа, є якісь побажання, є те, що подобається, і те, що викликає, очевидно, питання. Ну ось, а на вашу думку, реально задовольнити всі ці точки зору? Ну, принаймні, там на якихось 95%. Відсотковому відношенні важко сказати, реально чи нереально. Принаймні, таку задачу собі міністерство, як ініціатор змін до закону про вищу освіту, повинно було ставити. Це по-перше. По-друге, ну, очевидно, нам треба брати до уваги досвід наших сусідів, тих, хто вже давно в, наприклад, Болонському процесі, ті, хто відносяться до переліку країн так званих успішних, і їхній освітній досвід теж мав би відобразитися в документі «Закон про вищу освіту». Ну, ось ви особисто, які фундаментальні зміни там побачили? Тут можна виділити декілька змін. По-перше, змінюється понятійне наповнення цього документу, тобто з'являється поняття, яких раніше не було, наприклад, доктор філософії, а доктор наук. З'являється поняття освітня, наукова, освітня, педагогічні кваліфікації. Розширено перелік тих, кого ми відносимо до науково-педагогічних працівників і просто педагогічних працівників. Якісь є уточнення в моментах, чим має опікуватися студентське самоврядування. Є зміни в конкретних нормах, такі цікаві новації, от, наприклад, те, що строк перебування керівника вищого навчального закладу обмежений 2 каденціями, чого раніше не було. Тобто, ну, є достатньо цікаві моменти. Треба по кожному розділу говорити, понад 60 статей, і в кожній з них є ті чи інші зміни. Практично в кожній є зміни. Ну, ось ви, скажімо так, задали про ті норми, які швидше стосуються представників вищої освіти. Ось що стосується саме студентства. Є думка, що даний законопроект буде суворим. Ось, навіть соціолог Ірина Бекешкіна говорить наступне, цитую, «Цей закон консервує існуючу ситуацію в освіті, і у його тексті не закладено жодних серйозних реформ». Вона про це говорила з приводу того, що попри те, що планується там скоротити кількість вищих навчальних закладів, ніби збільшити автономію, сама система вступу до вищого навчального закладу повертається у ті часи. От з цього приводу, що ви скажете? Ну, є з цього приводу дискусія в науковому середовищі. Зокрема, закидається міністерство недоречність такої своєрідної триступеневої системи вступу до вищого навчального закладу, яка передбачає і здачу зовнішнього незалежного оцінювання, і внутрішній іспит, і це врахування до того ж балу атестата. Вказується на те, що бал атестату у нас шкільного є достатньо суб'єктивним явищем. Ті, хто зараз, наприклад, є батьками випускників шкіл, це відчувають на собі. Якщо говорити про вступ до вищого навчального закладу за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, то, очевидно, це позитив. До того ж, треба зауважити, що, на відміну від попередньої версії закону про вищу освіту, в цій версії безпосередньо згадується зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, а щодо внутрішніх екзаменів, то завжди виникають застереження щодо того, наскільки він буде об'єктивним,
щодо тих, хто вступає, і наскільки, власне кажучи, вищі навчальні заклади зможуть забезпечити прозорість цього процесу. От і ці проблеми викликають багато запитань в громадськості щодо вступу до вищих навчальних закладів. І тут, якби, дійсно, ми повертаємося назад, але не дивимося вперед, тому що в вищих навчальних закладах Європи є різні системи. І системи ці, наприклад, відрізняються тим, що, наприклад, набирається у тій же Франції у коледжі кількість усіх бажаючих, а от на випуск вже закривається так званий ліцензійний обсяг, і вони можуть вибирати з кращих, так? А ну, у нас цього, на жаль, в законі не відображено, в проєкті закону. Можливо, в процесі обговорення, бо ще деякий час є. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, коли цей документ буде ухвалений, тому що ця сесія вже закрита. Наступна сесія, вона буде така більш передвиборна, там буде багато популізму, я так думаю. А цей закон, він викликає у громадськості багато питань, особливо такої активної частини, як студентство. І ніхто не буде дражнити студентство перед виборами. Так що я думаю, що ми, можливо, навіть і не побачимо ухвалення цього закону аж до кінця 2012 року. Та все ж, проект закону є, і ми його продовжуємо обговорювати. І ще цікаве таке питання. Студенти, викладачі, звикли до одних правил гри. Тобто ми стремились до того, щоб Болонський процес нас працював так, як він має працювати, щоб українська освіта стала на той же щабель, що європейська. Ось. Чи ці проблеми, про які ми згадували, даючи відповідь на попереднє запитання, чи вони не зумовлять, скажімо так, регресу в цій площині? Тобто чи ми зможемо говорити про те, що наша освіта рухається вперед? Що Болонська система, перепрошую, працює так, як їй належить. Чи не будуть, скажімо так, суперечити ці дві складові? Ну, от я хочу зауважити, що університет, якому має честь працювати Міжнародна економіко-гуманітарна академіка Демінчука, він давно бере участь спочатку в експерименті щодо запровадження Болонського процесу, потім активно вже приєднався в рамках запровадження цього процесу на державному рівні. У нас є достатньо великий досвід в цьому питанні. І при цьому є труднощі, які обговорюються на вченій раді, на кафедрах, на радах факультетів, і вони не вирішені. Це стосується і обсягів годин, які повинні виділятися на індивідуальну роботу зі студентами. Це стосується тих форм, в яких студенти повинні працювати, щоб заробити належні їм бали і передусім здобути знання. І от якщо брати проєкт закону про вищу освіту, то тут дійсно от критики цього документу вказують на те, що, наприклад, відкритим залишається питання норм навантаження для людей з науковими ступенями і педагогічних працівників. Ті норми, які закладаються в проєкті закону, і плюс ще і застереження, що Міністерство освіти і науки, молоді та спорту має право вносити корективи, так би мовити, на марші, ясно, що вони ну, не зовсім відповідають тим параметрам, які прийняті в Європі. Не так давно група на чолі з ректором нашого університету Анатолієм Степановичем Демінчуком відвідувала Краківський університет імені Можевецького. Так от, навантаження там на захищених, як ми їх називаємо, викладачів в межах 200-300 годин. І зрозуміло, що в такій ситуації викладач може і належним чином підготуватися до занять сам. Він може більш індивідуально підходити до роботи із студентами. І зрештою, що надзвичайно важливо, залишається достатньо значний простір для наукової діяльності. Тому що сучасний університет, передусім, це науково-дослідний заклад, в якому ще і здійснюється навчально-виховний процес. Так от, наскільки я зрозумів цей документ, в ньому, на жаль, не закладено оцих фундаментальних підходів щодо більшої акцентації на науково-дослідну роботу викладачами, щодо стимулювання такої роботи. Ну і відповідно це очевидно буде відображатися на рівні підготовки і на рівні роботи зі студентами. Ще в проєкті даного законопроекту планується значно скоротити кількість вищих навчальних закладів. Ваша думка з цього приводу? Зокрема, цікавить, чи потрібно це робити, для чого це потрібно робити і чи це вдасться зробити?
Ну, направду, ця тема не нова, обговорюється вона давно і вже не перший міністр її піднімає, але реальні кроки на сьогоднішній день не настільки радикальні, щоб скоротити оту кількість вищих навчальних закладів, яка є на сьогодні. Більш ніж 800 їх налічується. Правда, треба брати до уваги, що є першого-другого рівня акредитації, третього-четвертого рівня акредитації, і в кожного із них своя специфіка. Є великі проблеми щодо філій вищих навчальних закладів, які, як прийнято писати в пресі, працюють мало не у підвалах або у трикімнатних квартирах. І, звісно, мені здається, що так от огульно давайте скоротимо і все, підходити не зовсім коректно. Якщо говорити про вищі навчальні заклади бюджетні, тобто ті, які фінансуються з бюджету, ну тут очевидно стратегія має бути, якщо хочете, до об'єднання, до створення таких великих конгломератів. Наприклад, у Канаді, я знаю такий досвід, там один університет на 2 мільйони людей. От вони такий розрахунок собі зробили, але тоді виходить, що, грубо кажучи, на Рівненську і Волинську область має бути один такий великий університет. Да? Ну, ми розуміємо, що в наших умовах це нереально, тому що і в нашому місті є достатньо велика кількість поважних вищих навчальних закладів, до речі, зі статусом національного. І в тому ж Луцьку є вищі навчальні заклади, і знову ж таки зі статусом національного. Як це об'єднати можна, тут виникають питання. І інша річ, що треба також брати і кадровий склад вищих навчальних закладів, реально працюючих людей. Треба брати до уваги матеріальну базу. Якщо заклад має свої корпуси, якщо заклад має свою спортивну базу, якщо заклад має навіть басейн елементарно, да, або гуртожитки, теж важливе питання, то можна говорити, що це потужний, серйозний, з перспективою навчальний заклад. Якщо заклад має тільки кілька аудиторій, набирає студентів і здійснює навчання, видає їм дипломи, то тут, скоріше, навіть питання не до закладу, а до самого міністерства, яке видає ліцензію, а потім акредитує цей навчальний заклад. Тут і все. А ось на вашу думку, в рамках реформ, якщо скорочувати кількість вищих навчальних закладів, то якою має бути мета такого скорочення? Тобто, які завдання перед тими вузами, які мають залишитись, повинні поставити міністерство? Ну, у нас завдання одне завжди, щоб було добре людям, а воно вже розшифровується по конкретним позиціям. В даному випадку, якщо ми говоримо про систему освіти і вищої освіти, то людям буде добре тоді, коли вони отримують реальні затребувані знання, потім себе знаходять на ринку праці, тобто їх беруть на роботу із пристойною зарплатою. Оце завдання номер один, яке повинен собі ставити будь-який вищий навчальний заклад, тобто ті, хто займається наданням так званих освітніх послуг. Якщо ми говоримо про скорочення, то якраз треба брати до уваги, де працюють студенти. Ну, от я, наприклад, знаю, така достатньо болюча тема. У нас часто в пресі говорять, дуже багато юристів. Ну, дуже багато юристів в Україні, але спеціальний аналіз показує, що, наприклад, кількість юристів, які готують в Західній Україні, в половину менше, ніж в Центральній чи в Східній Україні. А в той же час потреба є більшою. А якщо проаналізувати дані, наприклад, навіть нашого центру міського зайнятості, то виходить, що випускників ВНЗ, які готують юристів в нашій місцині, не так вже й багато. Практично одиниці. І там не йдеться про те, що от критично люди не можуть влаштуватися на роботу. Більше того, я точно знаю, серед наших випускників юристів є ті, які працюють безпосередньо за фахом, ну, наприклад, в виконавчій службі, в прокуратурі, в судах. І є люди, які пішли доріжкою приватного бізнесу, ну, наприклад, працюють фахівцями з нерухомості. Але кажуть, от ми зустрічаємося, спілкуємося, Андрій Васильович, дуже допомагають ті юридичні знання, які ми отримали під час навчання. Тому, от, до речі, знову ж таки, у нас 2 тижні тому була друга відеоконференція про модернізацію освіти для сталого розвитку. І от в рамках конференції це питання обговорювалося, що, можливо, держава з одного боку має стимулювати підготовку технічних спеціальностей, і в той же час, можливо, має сенс не виставляти якісь ліцензії на спеціальності економічного і юридичного профілю, адже тут все залежить від бажання людини. Вона себе бачить в цій професії, або вона хоче здобути ці знання. Нехай вчиться, нехай працює. Якщо це державна форма, нехай виборює своє місце за конкурсом. Якщо це платна форма, то тим більше тут якби проблема самої людини. Вона платить гроші, вона ж, напевно, знає за що.
І є ще одна проблема системи вищої освіти в Україні, яку намагаються вирішити, це автономія вищих навчальних закладів. Наскільки вона потрібна? Ну, якщо ми говоримо про класичний університет, в сенсі класичний університет, починаючи таким, яким він був з часів виникнення 11, 12, 13 століття в Європі, то для університету, в принципі, завжди була притаманна автономія в плані організації процесу навчально-виховного, в плані вибору форм здійснення цього процесу, навіть в плані ведення господарства. І цей момент, очевидно, треба відроджувати і наповнювати якимось особливим змістом. Ну, якщо аналізувати закон про вищу освіту, точніше, проект закону про вищу освіту, який нині знаходиться в Верховній Раді, то так, в ньому прописання автономія університету, часто згадуване поняття в різних контекстах. Але, ну, наприклад, якщо ми говоримо про бюджетні університети, там залишається питання фінансування. Якщо ми говоримо про атестацію науково-педагогічних кадрів, знову ж таки, останнє слово за міністерством, буквально за міністром, який накладає останню візу щодо того, кого визнати доцентом, професором або надати диплом, ну нині кандидата наук, доктора наук. А далі, якщо закон буде цей ухвалений, то там передбачається доктор філософії і доктор наук, трошки інша градація. І ясно, що це певною мірою звужує самостійність вищих навчальних закладів. І говорити про таку вже закінчену автономію, ну, на сьогоднішній день нам достатньо складно. Але давайте будемо об'єктивними в ситуації, коли понад 800 вищих навчальних закладів, і ще й надати їм максимальної автономії. Ну, це моя особиста позиція. Тут може розпочатися певна вакханалія і багато непорозумінь на предмет. Ми визнаємо ваш диплом, ми не визнаємо ваш диплом. На сьогоднішній день диплом державного зразка видається з подання вищого навчального закладу міністерством, і це є запорукою того, що студент відповідає усім освітньо-кваліфікаційним вимогам і має належний рівень освіти. Це раз. І те ж саме стосується навчально-педагогічних кадрів. Я думаю, що це доречно. Але в перспективі, та, можливо, треба нам поступово-поступово занурюватися в ту європейську традицію, коли вищі навчальні заклади самі проводять захисти, присвоюють звання професорів. І звання професора Берлінського університету, наприклад, воно цінується в усьому світі. Хоча є заклади, скажімо так, скромніші, і оцінка їхніх звань, відповідно, теж скромніша. Ну, ось загалом дивно так виходить. Болонський процес було прийнято давним-давно. Всі намагаються працювати в рамках цього процесу. А ось одну з основних вимог, скажімо так, самобутності кожного вищого навчального закладу, як автономія, нас подумали тільки ось тепер. Можливо, доречніше було б це все в контексті загальних реформ вирішувати спочатку. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, по-перше, щодо самого Болонського процесу, то я вам хочу сказати, що з приводу цього процесу неоднозначні думки як в Україні, так і в самій Європі. Далеко не всі вищі навчальні заклади до нього приєдналися. А навіть можна спостерігати таку тенденцію, що заклади з тривалою традицією не менше 100 років. А вони залишаються, так би мовити, в своїй ніші науковій, не особливо поспішають приєднатися до вимог Болонського процесу. І це характерно для Європи, і це характерно для країн, які приєдналися нещодавно. Ну, в тій же Російській Федерації, наприклад, є низка університетів, московські, санкт-петербурзькі, які кажуть, що наші фахівці є затребувані, наших фахівців визнають, тому ми будемо індивідуально підходити до даного процесу. Це один момент. Другий момент, коли ми говоримо про запровадження Болонського процесу в Україні, то знову ж таки, якраз ми повертаємося до дрібниць, як кажуть, дияволу в дрібницях. Це години, які виділяються на викладача, це години, які виділяються викладачеві на роботу із студентом, це те, яким чином ця робота має бути організована, це те, скільки
реально і ефективно викладач може прийняти студентів і ефективно передавати якимись знаннями. І тут у нас достатньо різні підходи. Навіть якщо проаналізувати навантаження от різних університетів на викладача, воно варіюється. Так? Якщо проаналізувати наповненість академічних груп, воно теж різне. І воно далеко від того, яке є у Європі. Да? У нас стандарт 25-35 людей на сьогоднішній день, хоча в Європі таких груп немає. І мені здається, що в даному випадку якраз це мало бути відображено в законі про вищу освіту на даному принаймні етапі. Що цікаво, в рамках автономії вищих навчальних закладів можливе таке поняття, як мобільність студентів, яка наразі, скажімо так, відсутня. Наскільки ця мобільність потрібна як вищим навчальним закладам для того, щоб збільшувати свої якісні показники, так і самим студентам для того, щоб знайти саме те місце, де вони отримують ті знання, які обов'язково знадобляться їм в житті? Ну, я б не сказав, що в Україні абсолютно відсутня мобільність студентів. Навіть з прикладу нашого вищого навчального закладу, у нас є спільні програми з Яноша Кодолані університетом в Угорщині, у нас є спільні програми з польськими університетами, і вони побудовані таким чином, що студенти можуть навчатися тут, в Україні, безпосередньо в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті, а потім працювати вже в наших університетах-партнерах. І от приємно відзначити, що саме наш університет є першим в Україні університетом, який здійснив випуски студентів спільні з закордонними партнерами, і вони отримували дипломи саме європейського зразку. Тобто це є. Аналогічна практика, я знаю, є, наприклад, в Острозького університету, є в Києві університет, який цим активно займається, теж Києво-Могилянка. Інша річ, які обсяги. Тобто це можуть бути поодинокі випадки, але такого масового явища, коли студенти їдуть там на семестр, на два, на рік навчатися, а потім їй цей період зараховують, да, у нас на сьогоднішній день ця практика не відпрацьована. І тут є над чим працювати. Навіть з такої точки зору, от є положення про організацію навчального процесу в Болонській системі, але якщо проаналізувати те, як здійснюється підготовка за болонським процесом, як прийнято говорити, серед викладачів, в різних закладах вона відрізняється. І в плані того, як це робиться, і в плані того, як оцінюються студенти, і в плані того, що вони повинні зробити, щоб заробити свій позитивний бал. Немає тієї уніфікації оцінювання, про яку, зрештою, болонський процес нам і говорить. Ще в даному проєкті закону про вищу освіту скасовано таке поняття як спеціаліст. Тобто цей кваліфікаційний рівень, вочевидь, не потрібен, став в майбутньому. Цікаво, чи це нормально загалом, що тепер роботодавцям доведеться орієнтуватись або на бакалаврів, або магістрів? І взагалі, ким тоді будуть ті спеціалісти, які попередні роки з'являлися? Справа в тім, що коли ухвалювалася попередня версія закону про вищу освіту, то вона, ця версія була такою компромісною, і спеціалісти там залишили саме з тих міркувань, що частина студентів почали навчання ще за радянської України, а частина вже прийшли в вищі навчальні заклади незалежної України. І щоб ніби якби забезпечити певну таку спадковість і плавний перехід, залишили рівень спеціаліст і магістр. До речі, в законі, якщо його уважно читати, там якби є молодший спеціаліст, бакалавр, і далі йде спеціаліст, кома, магістр. Свого часу, правда, вже відставний міністр освіти Ніколаєнко пояснював, що насправді спеціаліст і магістр – це один і той самий освітній кваліфікаційний рівень. Але в силу різних причин, об'єктивних і суб'єктивних, так склалося, що у нас утворилася така драбинка від молодшого спеціаліста до магістра, а спеціаліст став ніби якби одним із етапів цього навчання. Хоча, якщо взяти дипломи, які видаються спеціалістам, там є такий пункт в самому дипломі – академічні права. І, наприклад, там чітко написано «право навчатися в аспірантурі». Тобто це має і спеціаліст, і магістр. Ситуація, очевидно, зміниться, якщо буде ухвалений даний проект закону про вищу освіту, тому що там вже передбачається чітка градація молодший спеціаліст, бакалавр, магістр і доктор філософії, доктор наук. Останні дві – це науково-педагогічні кваліфікації, а це магістр і бакалавр – це освітні кваліфікації.
Практика абсолютно нормальна з тієї точки зору, що в Європі переважна більшість людей задовольняється саме рівнем бакалаври і при цьому себе абсолютно нормально почувають, в них не виникає питань з працевлаштування. Магістр – це такий більш високий рівень, ну, я от італійську статистику знаю, вона дуже цікава і показова в цьому плані. В них, якщо брати 100% випускників шкіл, приблизно 60% тільки поступають до коледжів. Із випускників коледжів приблизно 30-40%, тобто ті, хто стають бакалаврами, йдуть вчитися далі на рівень магістра. А вже з випускників магістрів 10-20% тільки потім претендують на звання доктора філософії. І це сприяє тому, що кожен рівень має певний рівень престижу, очевидно. Ну і за цим рівнем не просто диплом пластиковий, а за цим рівнем рівень знань. Навіть парадоксальна така ситуація є. Є таке поняття «доктор філософії», «доктор реабілітований». В Німеччині, в Польщі це поняття є. Так от деякі вищі навчальні заклади Німеччини не беруть докторів реабілітованих, тобто найвищий рівень докторства. І чим вони пояснюють, що такому доктору треба належно платити, ми собі цього не можемо дозволити. І часто люди обмежуються от званням «доктор філософії», прекрасно працюють, вчать своїх студентів і передусім авторитет здобувають кількістю написаних праць, кількістю здійснених науково-дослідних робіт. Дякую вам за продуктивну розмову, сподіваюсь, і результативну в підсумку. А глядачам нагадую, що гостем студії був завідувач кафедри теорії, історії держави і права та філософії Міжнародного економіко-гуманітарного університету, кандидат філософських наук Андрій Матвійчук. Дякую за увагу, до зустрічі.